Стартували з перемоги. Баскетбольний Дніпро у першому кубковому матчі сезону переміг Запоріжжя. Господарі майданчика переграли суперника в кожній чверті, не залишив запоріжцям жодного шансу. У підсумку 102-79 на користь Дніпра. Запоріжжя – єдиний клуб, який в поточному сезоні Суперліги переміг Дніпро. Тож підопічні Дениса Журавльова хотіли взяти реванш за поразку у жовтні. Єдине, поки ми ставимо цю гру в чемпіонаті, це іменно цій команді проіграли. В першу чергу, звісно, хотіли взяти реванш за це поражение. Доказати, що це була, как бы, так сказати, нелепа ошибка, може, не дав настрой где-то. Ну, ми це показали. Шквал атак, мінімальна увага захисту. Так розпочався поєдинок для Дніпра. Запоріжці хоча й набрали 15 очок у першій чверті та пропустили цілих 27. Як завжди, потужно провів стартовий відрізок Станіслав Тимофєєнко. У наступних чвертях розкрився Володимир Шевченко. Це найкращий матч для форварда у цьому сезоні. На його рахунку 21 очко і 12 підборів. Пропустили 80 очков, многовато для такой команды. Ну, в принципе, задел есть, и надо в декабре уже доигрывать, выигрывать и проходить дальше в кубке. Коли перевага Дніпра збільшилася до плюс 20, турборежим увімкнув Олександр Мішула. Декілька ефектних передач, дриблінг та навіть данки на радість уболівальникам. По ігрі видно, коли бачимо, що ми ведемо гру. Не знаю, ну нету, як таковий кураж, ми завжди можемо поймати. Не знаю, просто робимо, що виходить. У підсумку дніпряни легко розібралися із Запоріжжям. Рахунок першого матчу протистояння – 102-79. Наступна зустріч відбудеться у середині грудня. Наразі ж усі думки Дніпра переключилися на домашній матч проти Хіміка. Дуже важлива гра в це воскресіння буде з Ужицьким Хіміком. Намного важливіше і по значимості для нас, і взагалі для наших позицій, для укріплення в турнірі таблиці. Зійдуться Дніпро і Хімік у Палаці спорту «Шинник» у неділю, початок о 14:00.